Вітаю всіх, хто зараз в чаті, хто зі мною зараз наживо, і ті, хто буде слухати потім на YouTube-каналі. З вами я, Грабовик Анастасія, і ми з вами будемо говорити про самі перенасичені сенсорні канали. З анонсу, я думаю, що ті, хто були на консультаціях попередніх загальних і в анонсі ви бачили про те, що це буде аудіальний канал і зоровий, і ми будемо говорити, які ж дії можуть вас наштовхнути на думку, що є проблеми з перенасиченням зорового каналу, є проблеми з перенасиченням аудіального каналу, і як ви в домашніх умовах можете допомогти власній дитині. Звичайно, ми зараз не будемо говорити в комплексі, тому що для того, щоб допомогти максимально, треба говорити про всі канали і дивитися, який канал ми трошки можемо зменшити навантаження, а які підсилити для того, щоб була певна рівновага. Ми зараз будемо говорити про два. Попередній ефір у мене також були частково також інші канали задіяні, ми про них говорили, і я прошу переглянути ці ефіри, вони є в доступі на YouTube-каналі, ви можете послухати і певні дії вже виконувати щодо власних дітей. Нагадую, що в нас зараз не тільки батьки, також є фахівці, і ви можете задати в прямому ефірі питання щодо дитини, яка, наприклад, займається у вас, і є у вас якісь сумніви, труднощі. Особливо це пов'язано дуже багато, пов'язано якісь питань з аудіальним каналом. І сьогодні ми будемо говорити не тільки з точки зору такого сенсорного, прямого сенсорного порушення, да? Є більш глибокі порушення, які може дізнатися тільки за допомогою аудіограми і фахівці в цій сфері, які допоможуть також налагодити розуміння мови. Та дуже часто є проблеми, те, що ми говоримо, наприклад, інструкцію, дитина закриває вушка, вона психує, нервує тільки не з-за того, що вона не хоче це виконувати, вона просто вас не розуміє і плачеть, і це є також проблема, і про це ми сьогодні поговоримо. Тобто ми будемо говорити про два найперенасичених канали. Я нагадую, що я чекаю ваші запитання, і ми будемо знайомитися через ваші особисті випадки, через те, з чим ви зіштовхуєтеся, і я буду намагатися максимально вам допомогти. Якщо вам треба буде додаткова інформація, Яночка в чат буде скидати свої контакти для зв'язку, де ви можете на наш YouTube-канал, як ви можете потрапити, як ви можете списатися з Яною, задати додаткові питання, або наші Viber, Telegram-канал, Facebook, і в Інстаграмі ми скрізь є. Тобто інформацію ви можете з будь-яких джерел отримувати і комунікувати з нами також через різні засоби, такі як месенджер, Facebook, Telegram, Instagram. Я не пам'ятаю, що, напевно, WhatsApp також є, але я вже трохи заплуталася в цьому. І так, ми приступаємо, а ви пишете свої запитання. Ми сьогодні будемо говорити знову-таки про самі перенасичені канали. Їх двоє. Да? Давайте поговоримо зараз про зоровий канал. Що входить до складу зорової системи? Давайте ми зараз трошечки зрозуміємо сама зорова система, з чого вона включає. Крім ока, то, що ми бачимо, це який реагує на світлові промені, це зоровий нерв, це підкоркові центри зору, зорова зона. І саме цікаве, де вона розташована. Розташована вона в потилисній частині кори великих півкуль головного мозку. І тут дуже цікавий момент. Якщо у вашої дитини дуже часто тиск може бути,
Ну, таке буває. Раніше такого було мало, а зараз ми маємо дорослі хвороби у маленьких дітей, тобто тиск, головні болі, і вони в потиличній частині. Це може для вас, от якщо дитина так тримається, сигналізувати про те, що варто зменшити світло, варто зашторити вікна, зменшити навантаження, тому що у дитини буде підсилюватися головний біль, і те саме ми можемо спровокувати небажану поведінку, таке роздратування, крики і тому подібне. Тобто дуже важливо, окрім певних вправ, і те, що вже на поверхні лежить, розуміти, яку має структуру той або інший сенсорний канал. Тобто, якщо самі головні імпульси, да, і те, що відповідає за сигнали, вони знаходяться, наприклад, ми зараз говоримо про такий сенсорний канал, як зір, воно знаходиться в потиличній частині, тобто ми говоримо про те, яким чином ми ще можемо відслідковувати без таких явних, коли дитина закриває очі, але вона може триматися тут, може кривитися, і ви розумієте, що це головний біль, і він може спровокований бути якимось такими світодіодами, якимось такими, знаєте, коли ліхтарики мигають, так, різнокольорові і тому подібне. Давайте ми трошки поговоримо про сенсорні системи, що вони людині взагалі забезпечують. Я трошки дам теорії, і ми багато поговоримо про самі питання, що може бути в цих сенсорних зонах проблематичне. І так, що сенсорні системи людини забезпечують? Формування відчуттів і сприйняття діючих стимулів, контроль довільних рухів. Да? Тобто, що я роблю? Я контролюю. Зараз я почухала, підняла руки вверх, ногою щось постукала і так далі. Контроль діяльності внутрішніх органів. Те, що ми не задумуємося, але там процеси певні виконуються. Наприклад, далі необхідний для неспання людини рівень активності мозку. Да? Є частина дня, коли навпаки ми вимикаємося з спин для того, щоб набратися ресурси, і щось нас заставляє встати, це також у нас сенсорні канали, вони також працюють сюди. Самостійними модальностями, їх називають або сенсорні канали, або модальності є дотик, зір, слух, нюх, смак, відчуття холоду або тепла, болю, вібрації, тобто відчуття положених саме, де ви знаходитесь, що ви робите, що роблять ваші кінцівки. От, наприклад, мої кінцівки, руки зараз вони рухаються, а ноги стоять на підлогі. Ну і також м'язового навантаження. Чи мені важко, чи щось у мене, да, так треба спинку розігнути, бо тут щось в мене там стягують. Так само ви можете себе проаналізувати. У середині модальності можуть існувати різні якості. Наприклад, у смаковому, да, що ми розрізняємо у смаковому? Це солодкий, солоний, кислий, гіркий, тобто в кожній якійсь модальності є ще підпункти. І на основі цієї сукупності відчуттів формується чуттєве сприйняття, тобто осмислення відчуттів і готовність їх описати. Сприйняття не є простим відображенням діючого стимулу, воно залежить від розподілу уваги в момент його дії. І також щодо зору. Поїхали. Це один із найважливіших органів чуття людини. Тобто зоровий аналізатор дає більше 90% інформації, що йде до мозку від усіх рецепторів. Тобто ви розумієте, наскільки він може бути перенавантажений, якщо у дитини, окрім того, що вона вчиться, сприймає, постійно аналізує, ще додаткові подразнення від гаджетів, телебачення, світодіодних лампочок, мігання і тому подібне. Давайте трохи поговоримо.
зараз. Я хочу, щоб ви включилися в розмову. Будь ласка, зараз прошу всіх написати. Це буде дивне запитання, але я думаю, що це буде цікаво для вас. Напишіть, будь ласка, який у вас колір очей. Особисто у вас. Напишіть, будь ласка, хто має карі очі, хто блакитні очі, хто чорні очі, хто зелені. Мені просто цікаво. Ми трошки поспілкуємось. Правда, дивне запитання, але тим не менше пишіть, і ми трошки з вами розшевелимося, оскільки, щоб це не було настільки науково, да? Наша сьогоднішня зустріч. Так, у нас є зелені, світлокарі, карі, зелені, блакитні. У мене також блакитні. Яночка, я не пам'ятаю, які в тебе, але я думаю, що тобі теж цікаво було б написати зараз просто трошки інформації, на що впливають іще колір очей. Тривалість і характер сновидінь залежить від кольору очей. Так, зелені, сонечко, дякую. Цікава інформація, да? Ну, здавалося, де тут сновидіння, де це тривалість і характер цього сну. Тобто нервова система у голубооких і у тих, у кого зелені очі, вони вважаються світлими, да? Він більш збуджена, ніж у караоких. Тобто зіниці при яскравому освітленні, ось зараз у мене лампочка для того, щоб відео було досить яскраве, в мене було гарно видно, да? Тобто зіниці при яскравому такому освітленні у блакитооких бувають ширшими через те, що радужка тонша і апарат нейромоторний слабший. Тобто світлоокі, зеленоокі, голубоокі мають слабкі світлові фільтри, а отже і понижений захисту функції ока. І навпаки, караокі мають сильні світлові фільтри, здатні захистити їх від інтенсивного опромінення. Тобто, якщо в вашій кімнаті, коли ви засипаєте, а ви світлоокі, голубоокі, зеленоокі, ви засинаєте і десь є, пробивається світло, або штори не дуже плотно закриті, або якийсь ліхтарик, ну, десь світло промінь, у вас буде поверхнісний сон, і ви буде важче засинати. Караоке люди на це не так відчуття у них сильно реагують. Їздити в караоке більш спокійно, якщо там буде світло пробиватися або нічого горити, на їхню якість сну, глибину сну, наскільки швидко буде засинати, не так реагують. Ну, я так, знаєте, трошечки розминка, щоб ви включилися. Я дуже рада, я бачу, скільки людей написали, значить, ви мене слухаєте. Сприймання форм, структур є природженою властивістю, хоча важливу роль відіграють також елементи набути в процесі навчання. Все нам дає зір. Ми набуваємо навички стосовно зору, да? Великі, маленькі, кольори, масштабність, далеко, близько. До речі, ми зараз будемо бачити такі трошки перескоки, щоб вам також було цікаво. Діти до 6 років не можуть розпізнавати такі загадкові малюнки чи приховані фігурки, оскільки у них поки що здатність до сприймання форми є обмеженою. Їм потрібно більше часу, щоб розпізнати складні зображення. До 6-річного віку у дітей спостерігається тунельний зір. Тунельне – це коли я фокусуюся ось тут і зараз, а от збоку периферійне, те, що у нас батьків, да, особливо у водіїв, у мене точно, я за кермом дуже багато, тобто периферійний зір, я вже боком бачу, хто біжить не через зебру, а намагається наискосок перебігти, і в тебе тунельний зір. Діти до 6 років, у них тунельний зір,
І коли якісь фігурки, предмети, що потрапляють в периферійне поле зору, вони не сприймаються. І дитина може бути такою трохи незграбною, це ж не тільки за столом заняття, це і ще під час руху, можливо, кудись врізатися в дерево, це стосується також і нормотипових дітей. Це певна така функція, яка потім підтягується, і це є нормою до 6 років, така особливість зору. Щоб ви розуміли, коли з дітьми будете займатися і вчити певним навичкам, отака специфіка до 6 років – це більш тунельний зір. Щодо дисфункції зору. Дитина відчуває труднощі, наприклад, пошуку очима конкретного предмета. Це вас може насторожити, і це є тим, ну, знаєте, як маячком, який ви маєте реагувати, якщо ви бачите, спостерігаєте такі явища. Якщо є предмет в русі знаходиться, і труднощі пошуку конкретного предмету. Також, що може бути моментом, який вам треба свою увагу зосередити. У дитини можуть бути проблеми з пошуком одягу. Не може знайти одяг, який нібито, в принципі, для вас зрозуміло, де знаходиться, і ви вже дитині показали. Складності з підбором шкарпеток. Наприклад, лежать схожі пари, але ви розумієте, що це різні за довжиною, тобто високі, короткі, різний візерунок, а дитина не може підібрати. При одяганні дитина може відчувати проблеми з підтримкою рівноваги. Це також для вас, що це проблема, може дисфункції зору. Під час забав, ігор проявляє проблема зі складанням пазлів, зосереджена більше на деталях, не бачить картини в цілому. Характеризується такою нехарактерною реакцією на світло або на кольори. Візуальне введення часто виявляється надмірно стимулюючим для дітей з сенсорними проблемами. Подумайте, яким чином ви зможете впорядкувати візуальне середовище власної дитини вдома і в школі. Ну, звичайно, в школі вам прийдеться про це говорити з вчителем, домовлятися з асистентом дитини, з асистентом вчителя, в залежності від того, хто є. Так. Угу. Ой, Світлана, я дуже рада, що ви тут є. А як же поля зорового сприйняття? Вони формуються по мірі вертикалізації дитини. Дякую, що доповнюєте. Я сьогодні не глибоко, я говорю так більш конкретно, предметно для батьків, з чим можуть зіштовхнутися, які можуть бути проблеми і що треба йти до фахівця. До речі, Світлана Товстухін, вона в Києві, я маю надію, що ви в Києві зараз, ну раніше до повномасштабної війни ви були в Києві, і це дуже класний фахівець, з яким можна займатися і допомогти власній дитині. Зараз більше моя задача пояснити, що може бути, які проблеми можуть бути у дитини, і це є якраз предметом для того, щоб піти до фахівця. Так, дякую вам, дякую, що ви з нами. Так. Навпаки, якщо дитина здається такою, що занурилася в себе і на силу відповідає на зорову стимуляцію, додайте предмети яскравих кольорів. Це дуже важливо зрозуміти, що у нас є гіперчутливе і гіпочутливе, і коли треба стимулювати, коли навпаки зменшити напругу на зоровий канал. Наприклад, дитину, яка на відгукується на пропозицію пограти. Дитина не включається. Її може приваблювати яскраво розфарбована, наприклад, якась пакувальна коробка з іграшками. Наприклад, навпаки, треба її стимулювати.
Ми ж говоримо не тільки, якщо дитина не вірніше, дуже чуттєва, да, і бувають інші моменти. Це має бути приваблива коробка різнокольорова, це має бути також якісь іграшки досить яскравих кольорів. Дитина, яка, здається, іноді нам не здатна побачити м'ячик, що котиться. Таке буває, да, що дитина не реагує. Вона може бути в змозі це зробити, побачити цей м'ячик, цю кульку, якщо вона буде світитися або шуміти під час руху. Тобто не завжди наша дитина гіперчутлива, є також моменти гіпочутлива. Але частіше за всього це гіперчутливе, тому що ми говоримо про те, що ці канали дуже часто перенасичені, оскільки є доступ до гаджетів, до різних пристроїв, да, таких як планшет, телебачення, і дитина перезбуджена. Якщо ми говоримо про перезбудження, уникати надлишкових візуальних стимулів, подразників, коли є перезбудження. Сховайте, навпаки, зайве в кошики або коробки для того, щоб дитина, буває так, що дуже в доступі багато іграшок, якихось предметів, різнокольорових. Дитина певним чином розторможена, вона не може зосередитися. Так само буває і не тільки в ігровій кімнаті, і де дитина проживає. Буває за столом, ви також розкладаєте багато матеріалу, і дитина не може зосередитися, тому що дуже багато предметів. Будь ласка, це має бути часткові предмети і небагато, якщо ми говоримо про кімнату, небагато їх. Ми маємо залишити той же самий м'ячик, кубики, працювати з ними, і щоб дитина ні на що не відвлікалася. Так? Сховати в шафу, сховати за дверцята шафи, просто за дверцята в іншу кімнату. Також ми говоримо про те, що у дитини в її просторі має бути максимально. Я розумію, що це зараз, особливо під час повномасштабної війни, говорити про якісь ремонти, говорити про якісь зміна покривал, штор, це проблематично, але тим не менше я скажу, що якщо ви бачите, що ваша дитина перезбуджена, треба покращити. Да? Сприймання дитини – це коли однотонне покривало, штори, вони не яскраві, в якихось там цяточках, квіточках і тому подібне. Це зменшує зоровий хаос. У кімнаті, де дитина проводить більше часу, свого вільного часу, намагайтесь використовувати максимально, якщо це можливо, знову-таки однокольорне покриття, да, замість візерунків. Нейтральні тона не тільки в предметі, що дитину оточує, також і іграшки. Це максимально спростить і не буде перевантажувати дитину. Щодо школи, які поради? Якщо ви взаємодієте з вчителем, і вчитель дійсно до вас прислухається, не у всіх так буває, але тим не менше, якщо до вас прислухаються і асистент вчителя, асистент дитини, чим ми можемо допомогти дитині саме в школі? Дитині треба сидіти подалі від вікна, щоб уникати такого вуличного хаосу, спокуси, коли дитина може заглядати, що там відбувається, і відлікатися. Деяким дітям краще сидіти в останньому ряду. Чому? Так вони можуть спостерігати, що роблять інші діти поперед нього, і для цього не потрібно повертатися постійно. А хто там що сказав? А що там відбувається? Да? Відлікатися. Дитина перед нею все відбувається, і дитина не втрачає суть уроку, про що відбувається, вона не випадає з учбового процесу. Попрацюйте з учителем, щоб з'ясувати
звичайно, про це те, що де буде найкраще місце для роботи, і домовтесь про це. Знову таки повертаюся до кольорів. Обирайте кольори, уникаючи якихось таких речей яскравих, виграшках, одягу, рушники, які забарвлення, да? Які виконують таке занепокоєння, виникають занепокоєння у вашої дитини. Так, ми зараз поговоримо знову-таки про гіперчутливість і гіпочутливість зору. І які основні такі моменти, от ви зараз прослухаєте, які основні такі питання, і ви розумієте, ага, це точно є у моєї дитини, і виникають питання, а що з цим робити? Звичайно, потрібно йти до фахівців і з цим працювати, тому що це залишати також точно не потрібно, і це є проблема, яка впливає на поведінку вашої дитини, на набуття когнітивних навичок, на сприйняття і також на сон, їжу, туалет, базові потреби. Тому зараз ми слухаємо, що основні такі питання. Ви можете прореагувати, сказати, да, наприклад, у моєї дитини таке є, самі собі, да, ви зараз можете відмітити, або у моєї дитини немає, все ок, і це також класно, якщо це ок. Ну, якщо, наприклад, ваша дитина чутлива до яскравого світла, дуже часто мружиться, заплющує очі, якщо, звичайно, якщо немає проблеми з оком, якщо лікарі кажуть, що ок, все нормально, ви перевіряли зір, ви перевіряли очі і нема питань. Звичайно, ми завжди виключаємо біологічну частину. Ми не психолізуємо, як, знаєте, любить казати Кузнєцов, не психолізуємо там, де є біологічна частина. Далі. Наприклад, важко сфокусувати погляд на завданні впродовж якогось невеличкого часу. Да? Ми не говоримо, що там велику частину часу дитина має зосереджуватись. Є вікові норми, які, коли дитина може зосереджуватися, є особливості дитини. Ну, і, наприклад, якщо, враховуючи навіть це, вона важко фокусує погляд на завдання. Швидко відлікається, якщо є різні інші візуальні стимули в приміщенні. Наприклад, картинки, іграшки, дитина дивиться вікно, двері, ну, різні предмети, що оточують зараз цей простір. Так? Може погано почуватися на вулиці. От вдома все ок, а на вулиці вийшли, особливо батьки іноді розказують, що це в сонячні дні погано себе почуває. Також погано почуває дитина у надто яскравому освітленому приміщенні. І, наприклад, це може бути контрастно у дуже освітленому, і якщо є приглушене світло, також, наприклад, дитина погано себе почуває в цьому приміщенні. Якщо, наприклад, знову-таки ми виключили біологічну частину, нема ніяких подразнень, нема запалення в очах, і дитини тре очі. Очі постійно сльозяться. Коли дитина щось дивиться і жаліється потім на головну біль. Звичайно, ми маємо піти до офтальмолога, виключити біологічну частину, виключити питання зі здоров'ям і далі спілкуватися з фахівцем для того, щоб зрозуміти, як допомогти власній дитині. Полюбляє гратися, наприклад, в темряві. Це якщо ми говоримо про чутливість. Також у нас завжди є в каналах гіперчутливість і гіпочутливість. Висока чутливість і низька чутливість. Да? Що маємо тут? Також тут можуть бути проблеми в
когнітивних навичках, наприклад, складнощі з розрізненням літер. Це ми говоримо, коли дитина вже знає літери. Да? Ми не говоримо тоді, коли дитина ще не набула цієї навички, коли ми вже знаємо, дитина пропрацьована, вона вчиться, вона ці літери або цифри знає, але в неї є проблеми розрізнення літер. Схоже за, наприклад, за написанням літери, також фігури, плутає квадрати, прямокутник. Це різні фігури, ми з вами розуміємо, але вони чимось схожі, і дитина може їх плутати. Коли погано сприймає ціле, тобто саму велику картину, більше деталізується на візерунках і деталях картини. Погано знаходить потрібний предмет серед інших предметів. Потрібний папір. Якщо ви сказали, візьми, будь ласка, такий-то папір, погано не знаходить. Знову таки про одяг. Іграшку, яка лежить з іншими іграшками, якийсь предмет. Потрібну річ якусь. Якщо ви пішли в магазин, дитина розуміє звернену мову, може взяти певний предмет, наприклад, йогурт, молоко, масло, неважливо, але вона не може його знайти. Ніби поряд стоїть, дивиться, і вона не може його знайти. Також часто губить потрібне місце, коли, якщо ми говоримо про учнів, переписує текст з книжки або з дошки, вона губить, звідки вона починала. Це для дітей шкільного віку. Якщо ми говоримо про маленьких дітей, складнощі з розрізненням кольорів, форм і розмірів. І є ще такий момент, коли дитину вчиш, читаєш, і це проблема, коли вона губить в книжці місце, от вона ніби читала тільки що, або вирішувала якісь математичні завдання і переписувала, або читала, відволіклась і не може знайти, де ж вона читала. Погано знаходить відмінності в картинках, символах, складнощі в складанні пазлів, частин цілого. Знову таки, я весь час буду вашу увагу повертати на те, якщо ми виключаємо біологічну частину і ми працюємо з психіатром, і психіатри говорять, що в цій частині дитина має це виконувати, має ці речі спокійно складати ті ж самі пазли, частини цілого і тому подібне. Втомлюється, наприклад, швидко від шкільних завдань, коли треба багато дивитися, вирішувати певні дії. Може спотикатися, якщо ми говоримо про якісь об'єкти, вона спотикається, зачіпляється ногами, об бордюри, певні сходинки. Це також може сигналізувати про проблеми з гіпочутливістю зорового каналу. Да? Можливо, ви зараз почули такі питання, почули ці вводні дані і вирішите, що нічого страшного, у моїй дитини є деякі такі риси з названих, але хіба це не у кожної дитини вони є? Так, це теж цілком може бути правдою. А поведінка вашої дитини може коливатися з кожним днем, і треба дивитися в динаміці. Звичайно, якщо це 1-2 дні, і це хвороба або після хвороби, втомлена, ви кудись переїжджали, були певні події, да, зараз у нас повномасштабна війна, і ми розуміємо, що після обстрілів, після неспокійної ночі ми не можемо одразу все. Да? Ми, звичайно, спираємося на те, що це на постійній основі, і це є проблемою, і це заважає дитині, вам, щось те, що дійсно є вже проблемою. Не сьогоденне, не 2 дні, не 3, а це вже тягнеться певний період.
тоді я попрошу вас звернути увагу ось на що. Які симптоми демонструє ваша дитина, до якої категорії належать її труднощі, до якої міри ці труднощі заважають або дитині, або іншим у побуті в житті, да? Який вплив вони справляють на відповідність рівня її розвитку в рамках вікових норм. Так, а тепер давайте поговоримо про слуховий аналізатор. Це другий зазначенням аналізатор в забезпеченні адаптивних реакцій людини. Тобто основна його функція – уловлювати та переробка звукових інформацій, да, різного характеру. Шум, мова, людина, музика, те, що ми чуємо. Щодо порушення слуху, в цьому разі дитина дратується, може дратуватися від голосних звуків, які легко розсіюються, має труднощі з розумінням словесних підказок під час одягання. Здається, не чує, коли хтось кличе. Це цікавий момент, до речі, щодо не чує. Тут ще є момент поведінковий, але зараз ми говоримо з вами про сенсорні канали, що, наприклад, дитина чує прекрасно, коли ви її звете цукерку поїсти, да, якусь вкусняшку, вона одразу або мультики, або пограти, або ми там на вулиці, якщо для дитини це важливо, ігнорує, коли ви її звете займатися. Це один момент, ну, а буває часто, коли і так ви кличете дитину, і коли приємні якісь речі, які не дуже для дитини, і вона не завжди реагує з першого разу. Так? Часто закриває вушка або голосно говорить. Тобто не відрегульовує то, наскільки вона голосно говорить. Тихо рідше, але зазвичай дітки голосніше говорять, щоб відокремитися від шуму. Да? Іноді трапляється, що вражена деякими звуками часто їх повторює. Наприклад, дитина щось почула і повторює це. Порушення процесу обробки слухової інформації, воно також відомо як центральне порушення процесу обробки слухової інформації. Є проблемою, складною проблемою, яка торкається 5% дітей. Це те, про що ми сьогодні говорили, про складнощі сприйняття інформації, її обробки. Ці діти не можуть обробляти інформацію, яку вони чують, так само, як і інші, тому що їхні вушка і мозок повністю не взаємодіють. Щось несприятливо впливає на зв'язки, завдяки яким мозок розпізнає та інтерпретує звуки, особливо звуки, які складають мову. Діти з порушенням процесу обробки слухової інформації часто не розпізнають тонких відмінностей між звуками слова, навіть коли вони звучать досить голосно і чітко, щоб бути почутими. Такі проблеми зазвичай проявляються на тлі шуму, який є природнім навколишнім середовищем для слухання. Таким чином, основна проблема, яку мають діти з порушенням процесу обробки слухової інформації, це труднощі розуміння будь-якого мовленевого сигналу. І це проблема, з якою часто ви проходите до фахівців, ніби зробили аудіограму дитині, лікарі говорять, що дитина прекрасно чує, але не сприймає. Тобто певні звуки, які ми проговорюємо, слова, вірніше, вони скажаються, ой, зараз я не можу підібрати слово, спотворюються, і дитина
не розуміє оцього мовленевого сигналу, тобто відтвореного в умовах відмінних від оптимальних. Вважається, що такі діти чують нормально, тому що вони зазвичай можуть відрізнити чисті тони, що відтворюються один за одним в умовах повної тиші. Наприклад, у кімнаті з певною звуковою ізоляцією, де немає, не то, що немає доступу інших звуків, але вони більш приглушені. Дитина гарно чує, вона фокусується на тому, що ви говорите, її нічого не відлікає. Ті, хто може нормально розрізняти звуки і розуміти умову в умовах ідеальних для слухання, яке передбачається, не мають проблем зі слухом. Однак, здатність виявити наявність звуків тільки одна частина процесу обробки інформації, який відбувається в слуховій системі. Так, у більшості дітей з порушенням процесу обробки слухової інформації немає втрати слухової чутливості, але є проблема слуху в тому сенсі, що процес обробки слухової інформації не відбувається нормально. Якщо подібні проблеми не виявлено і не виправлено в ранньому віці, у багатьох дітей надалі буде затримка з формуванням і розумінням розмовної мови та академічні проблеми. Оце з чим більшості приходите ви, батьки, і говорите, що ми займаємося стільки з одним, з другим, з третім фахівцем, логопеди, дефектологи, корекційні педагоги, поведінкові терапісти, але є проблема з набуттям і розумінням і набуттям академічних навичок. Симптоми мають широкий діапазон від помірних до серйозних і можуть набувати безлічі різних форм. Якщо ви думаєте, що ваша дитина може мати проблеми з процесом обробки звуків, давайте розглянемо такі запитання, які можуть вас тим чи іншим яким шляхом наштовхнути на все ж таки так чи ні, чи дійсно це так. Чи буває, що ваша дитина легко відвлікається або незвично непокоїться при виникненні якихось гучних або раптових шумів? Як вона не реагує? Ви собі самі це нотуйте і для себе намагайтеся відповісти, чи є галасливо таке навколишнє оточення нестерпним для вашої дитини? Чи покращується поведінка і працездатність вашої дитини в більш тихому просторі? Чи є у вашої дитини труднощі з виконанням будь-яких інструкцій простих або складних? Чи відчуває ваша дитина труднощі під час читання, під час письма, правопису і під час використання розмовної мови? Зараз я не говорю тільки про старших дітей або про молодших. Ви розумієте, що ця проблема може стосуватися як і маленьких дошкільнят, і як шкільного віку. Тому, будь ласка, розумійте і відфільтровуйте ті речі, які говорять щодо написання, читання. Звичайно, це стосується дітей шкільного віку. Чи важка для розуміння вашої дитини абстрактна інформація? Чи важке для вашої дитини вербальне, усно, словесне формування математичного завдання? Звичайно, це також рівень інтелекту. Ми розуміємо в тих питаннях, що ми зараз говоримо, що тут ще відіграє рівень інтелекту, рівень і можливості набуття когнітивних навичок. Ваша дитина забуває, тобто ви тільки що дали завдання, якісь прохання, вона тут же забула. Так? Причини порушення процесу обробки слухової інформації часто недооцінюють як проблему, тому що багато видів поведінки також можуть проявлятися як ознаки інших станів, як от, наприклад, когнітивні труднощі або синдром дефіциту уваги та гіперактивності
Російською він звучить з ДВГ. Я думаю, що дуже багато з вас знають про цей діагноз. Українською це рдух. До речі, коли говорю про рдух, батьки кажуть, ні, то у нас СДВГ. Ну, це один і той же діагноз, тільки то російською, це українською мовою. І навіть при депресіях також таке може бути. Хоча фахівці з мовленевих патологій можуть припустити це і взаємодіючи з дитиною. Ну да, вони можуть виявити і можуть порадити батькам, але тільки аудіологи можуть провести тестування процесу опрацювання слухової інформації та визначити, чи насправді є проблема. Я завжди вас дуже прошу і бути досить критичними в певних ситуаціях, да, піддавати критики певним діям і йти до фахівців, до лікарів. Тобто ми спочатку йдемо до лікарів, щоб точно виключити біологічну, медичну частину. Якщо це захворювання, знову ж таки, зоровим каналом, це може бути захворювання. Дитина просто погано бачить, в неї є проблеми з зором. У мене є випадок, да, коли дитина не набувала навичок, думали, що це поведінкові особливості. Це було онлайн, дитина займалася. І все ж таки було прохання перевірити зір дитини, наскільки дитина дійсно і зір, і аудіальний канал, тобто зробити аудіограму, щоб перевірити, наскільки дитина сприймає інструкцію, наскільки вона розуміє звернену мову. І там були проблеми з очима, була катаракта, і, звичайно, це впливало на набуття навичок, на сприйняття і нерозуміння, що від нього хоче, тому що він погано бачив. Тобто ми говоримо про те, що як і зір, як і вушка, да, ми завжди виключаємо біологічну частину і йдемо до фахівців. Да? І, звичайно, нам можуть корекційні спеціалісти, логопеди, дефектологи, поведінкові терапісти, вони нам можуть допомогти дійсно сказати, знаєте, давайте спробуємо все ж таки піти до лікаря і дізнатися, чи все добре в цій частині. Як ми можемо посприяти тому, щоб дитина краще сприймала інформацію? Звичайно, бажано, щоб ваша дитина дивилася на ваш артикуляційний апарат, коли ви до неї звертаєтеся і говорите. Так, краще дитина сприймає інструкцію і розуміє, що ви від неї хочете. Ми не насилуємо дитину, ми її не повертаємо до себе. Це інші моменти, я туди не лізу. Ми говоримо про те, що дитину максимально заохочуйте, дитину дивитися на вас з допомогою заохочень. Да? Використовуйте прості виразні речення. Не говоріть довгими реченнями, тому що дитина часто після 3-4 слова вже може загубити думку, про що ви говорили. Тобто, якщо дитина концентрується і спокійно сприймає короткі речення, це класно, ми на цьому і далі наше спілкування продовжуємо. Говорить повільніше, і іноді треба говорити трошки голосніше, для того, щоб дитина зосередила увагу на вас, що це важливо. Можемо попросити дитину повторити інструкцію слідом за вами і продовжувати голосно повторювати її вам, або безпосередньо собі повторити, щоб завдання точно було виконане. Для завдань, які мають бути закінчені в певний час, допомагає складання пам'яток, нагадування, носіння годинника, якщо ми говоримо про дітей шкільного віку, щоб вони орієнтувалися, і також у них була певна рутина для розпорядку домашніх справ, рутина, коли за часом у нас які відбуваються події. Тобто загальна організованість і планування дня, планування часу вільного на навчання можуть бути корисними. Особливо важливо вчити дитину
окрім всього цього, помічати галасливе навколишнє оточення і, наприклад, переміщатися в більш тихе місце, коли необхідно послухати, і таким чином дитина буде заспокоюватися і не перезбуджуватися. Звичайно, як наслідок будь-яких сенсорних порушень ми маємо небажану поведінку, з чим ви приходите спочатку до поведінкових терапістів, ви приходите з небажаною поведінкою. Дитина не слухається, дитина скидає матеріал зі столу, тобто приходите з такими явними поведінковими моментами, що він агресивний, самоагресія і так далі. Але за нею дуже часто ховається саме, ну, не завжди, але тим не менше, це є сенсорне перенавантаження. І тобто, коли ми починаємо працювати і з лікарями, і з фахівцями щодо сенсорних каналів, їх збалансовування певними вправами, дитина вже і змінюється поведінка. Звичайно, ми говоримо, якщо там про сталу поведінку, там уже закріплена поведінка, там поведінковий терапевт також працює. Але не забуваємо про те, що може бути причиною. Якщо ми говоримо про топологію поведінки, я до цього завжди повертаюся. Да? Топологія – це те, що ми бачимо, яка поведінка. Наприклад, дитина щось розкидає, кричить, агресія, але причина може бути різна. Причина – це те, щоб, наприклад, чогось уникнути, щось отримати якесь заохочення, увагу батьків, уникнути покарання, уникнути, наприклад, заняття, уникнути перенавантаження сенсорних каналів. Це можуть бути різні проблеми. Наявності те, що ми бачимо, одна у багатьох дітей, а причини можуть бути різні. Тому я дуже прошу розібратися в цьому і за допомогою фахівців, звичайно. Так, що можуть бути якісь стратегії, які можуть допомогти вашій дитині? Надайте вашій дитині тихе місце для занять. Якщо ми говоримо про заняття, де дитина може і займатися як по школі, да, виконувати є певні вправи, або дошкільна дитина, вона десь малює, щось складає і так далі. І це тихе місце, не кухонний стіл, де купа людей проходить, можуть заважати, щось там кипить, телевізор звучить, люди заходять, собі чай завалять, тому подібне. Ні, це має бути якесь тихе місце в окремій кімнаті, де дитина може спокійно бути зосереджена і нічого їй не дратувати. Підтримуйте спокій і упорядкований спосіб життя. Тобто я весь час повертаюсь до рутини, до графіку. Це те, що може контролювати дитина, і не перезбуджуватися від того, що є певні зміни. Я не знаю, що це за зміни, оскільки ми говоримо про контроль, і дитина, важко, що це маленька дитина, передбачити, що буде, запланувати, коли є розклад дня, якщо є рутина, їй легше орієнтуватися і легше розуміти, що буде далі, яка дія. Ну, наприклад, ви стали, поснідали, потім у вас є традиція, що ви позаймалися, потім йдете гуляти і тому подібне. Або дитина йде в садочок, і вона знає свій розклад, коли ви її забираєте, коли ви йдете потім на заняття, гуляєте і тому подібне. Дитина більш стає спокійніше, тобто вона знає, чого очікуватись. Знову ж таки, здається дивним, але тим не менше дотримуйтеся принципу, я до того, що дивно, до сенсорних каналів, здорового харчування та режиму сну. Це також дуже важливо. Тобто тріада порушень сон, їжа, туалет – це базові потреби. Якщо там є порушення, воно впливає подальше на всі інші і навички когнітивні сприйняття, і поведінкові також. Тому, будь ласка, дотримуйтесь принципу харчування. Це значить прийом харчування їжі в один і той же час, приблизно плюс-мінус 30 хвилин. Це режим сну. Тобто, якщо маленька дитина, це денний сон, і також нічний сон вчасно, невчасно чи не в 12.
Звичайно, якщо є проблема і потребує медичного супроводу, той же самий мелатонін, це тільки до лікарів. Ви самі про це не приймаєте рішення, ви самі собі не назначаєте дозування, прийом ліків дитини, тому що мелатонін він в доступі, його можна придбати просто без рецепту, але з цим, будь ласка, не жартуйте, це серйозні речі. І якщо є порушення в цій сфері, ви тільки з фахівцями, тільки з лікарями про це говорите. Визначте регулярні та посильні роботи по дому, які дитина може включатися. Тобто обов'язково, крім якісь ігор, які дитина може робити, в неї також можуть бути обов'язки. Ну, не можуть бути, а мають бути. Тому що дуже часто приходять батьки, і я питаю, чи є якісь обов'язки у дитини. Обов'язки, як правило, немає. Тобто, а вони мають бути в рутині, таким чином дитина сама себе займає і менше потребує тих ж самих гаджетів, телебачення, те, що її буде з надлишком стимулювати. Знову-таки, якщо ми говоримо про дитину шкільного віку, є у вас взаємодія з вчителем, і вчитель вас чує, і ми говоримо про покращення навчання. Тобто ми з дитиною повинні, якщо ми говоримо перенавантаження і проблема з зоровим, це одна система, коли ми саджаємо її подалі, щоб вона бачила все. А коли ми говоримо, що є проблема перевантаження слухового аналізатору, ми дитину просимо посадити попереду інших учнів і також знову-таки подалі від вікна, щоб звуки, те, що з вікна долинає до нас, воно все ж таки не відвлікало дитину. Так, те, що перебуває під контролем дитини, дає їй змогу розпізнавати проблеми і застосовувати такі рекомендації, стратегії і в школі, і вдома, ми максимально маємо дитині дати. Давайте трошки пройдемо по ознакам, по тим пунктам, які вас можуть наштовхнути, що дійсно у моєї дитини є певні питання, є певні проблеми, і варто на це приділити увагу, варто звернутися до фахівців. Зараз ми трошки пройдемо, я розумію, що ми трошки вибулися з часу, але це варто, щоб ви прослухали. І так, ми знову-таки говоримо про гіперчутливість і гіпочутливість. Якщо ми говоримо зараз про ознаки аудіальної дисфункції, проблему щодо гіперчутливості, коли дитина відвлікається на звуки, яких не помічають більшість з нас, наприклад, гудіння лампи або холодильника, вентилятора, цокання годинника, якщо дитина постійно на це зосереджується, лякається звуку зливання унітазу. Особливо ми говоримо про дуже гучні, коли в громадських туалетах зараз поставили фени, там де для сушіння рук. Я думаю, що багато з вас помічали в торгових центрах. Тобто, якщо ми говоримо про цю сушку, про зливання унітазу води, на пилисос, коли дитина дуже лякається, біжить, на різкі звуки від собак, коли гавкають. Да? Знову-таки, коли завмирає або відвлікається несподіваний гучний звук. Тобто в нормі, звичайно, у нас є реакція, у нас є рефлекси, коли ми відвлікаємось на якийсь різкий звук, але ми потім, якщо це безпечно для нас, я розумію, що зараз під час повномасштабної війни ми дуже, щодо різких звуків, дуже тривожні і переживаємо, це нормально. Да? Але якщо дитина зрозуміла, що то собака або ще щось, таке впало там, не знаю, коробка впала, і вона аналізує, бачить, що це коробка, далі вона займається своїм і не дивиться, не завмирає, не продовжує бути в тому стані жаху, і якщо вона злякалась, і переживати за цього звуку. Дратується, відвлікається, наприклад, на фонові шуми,
якщо там за вікном щось відбувається, і постійно дитина дивиться в вікно, якщо там влітку у нас було дуже багато, да, біля будинку газонокосилка, або якщо будівництво якесь. Часто, наприклад, дитина просить не говорити, не співати, не шуміти. Якщо якийсь звук гучний, може втікати в іншу кімнату, закриває вухи руками. Ну, не гучний, там прям дуже, да, якийсь, можливо, музику, мультик, фільм, то може закривати. Да? Може відмовлятися дитина відвідувати кіно, торгові центри, магазини, де є музика, звуковий якийсь шум. Дитині може подобатися або не подобатися в залежності від того, чи подобається звучання голосу. Да? От, наприклад, приходить у нас якась знайома, і дитина категорично відмовляється, кричить в її присутності, тому що, наприклад, людина говорить дуже швидко, або дуже голосно, і дитину це дратує, вона всяким своїм виглядом показує, що їй це не подобається. І знову-таки ми говоримо про гіпочутливість, тобто недостатньо чутливість. Не завжди, але часто не реагує, наприклад, на звернення, на своє ім'я. Буває, іноді здається, що дитина шумить, щось, якісь дії робить, розкидає, бахкає тільки заради шуму якогось. Полюбляє музику слухати дуже голосно або включати на телефоні або на телевізорі якісь мультики, передачі дуже голосно, рекламу хтось любить. Да? Коли здається, що вона погано розуміє, запам'ятовує на слух, або не розуміє джерело, напрямку звука якогось, іде звук, не розуміє, звідки воно. Якщо в дитинстві мало дитина вокалізувала або не гуліла. Знову-таки, ми про це буду повертати вас, якщо немає ніяких біологічних проблем, да, проблем зі здоров'ям. Наприклад, неодноразово ви повторюєте якісь інструкції, і дитина часто перепитує. Якщо дитина вербальна, вона може часто перепитувати. Якщо вийде так, що ви от зараз все це прослухались, і в якійсь із категорій слуху або зору виявиться багато таких пунктів, або в якійсь нічого, або потроху в кожній із категорій, це допоможе спрямувати діагностику і допомогу. Да? Це дійсно, ви вирішите для себе, так, це дійсно є проблема, це вона не виридує, це вона не для того, щоб привернути мою увагу або уникнути навчання. У дитини дійсно є проблема і їй потрібна допомога. І нарешті ви можете, наприклад, прослухати питання і подумати не про дитину, а про себе самого. І подумати, ого, а я цим страждаю все своє життя, і мене це турбувало, я думала, що я якась не така. Да? Ну, в такому разі мені доведеться вам відповісти, що щиро шкодую, що ви не отримали допомогу раніше і не знали про те, що у вас є такі особливості, і що в цьому також ви могли попрацювати. Але ніколи не пізно зрозуміти природу особливості і собі почати вже також працювати в цій сфері. Це вже перший такий величезний крок. Дякую сьогодні, що ми були разом. Ми поговорили з вами про такі особливості, як перенасичення зорового і слухового сенсорного каналу. Ви знаєте, що таке може бути, що таке є. І не завжди на поверхні лежить поведінка, не завжди лежить небажання вашої дитини щось робити, або робити щось дуже багато, як якусь шкоду. Да? І
вас це дратує, тобто ви можете зрозуміти з сьогоднішньої розмови про те, що є те, що дійсно потребує допомоги вашій дитині. Але я вас дуже прошу, я вас дуже закликаю не починати самому це робити без того, щоб піти до лікаря. Ми маємо завжди виключити біологічну частину. Допомогти дитині дізнатися точно, що це не є проблеми з зором, зоровим каналом, не є проблема з аудіальним каналом, і я в тому плані, що це не медична проблема. Так, Світлана, дякую, було цікаво. Бачите, ми зараз вже трошки контент наповнюємо українською мовою, і це класно. Ви всі про це говорите, і дивіться, російськомовного контенту на Ютубі досить багато, і багато у нас на нашому сайті. Я думаю, що українськомовний контент вам також буде потрібен, і ми їм зараз будемо наповнюватися. Дуже дякую за те, що взаємодіювали, задавали питання, реагували на мої прохання до вас. І дякую, що знайшли час в неділю, вихідні дні, в суботу побути зі мною в прямому ефірі. Яночка, я дякую за те, що ти допомагаєш, за те, що ти в чаті скидаєш інформацію про нас. Переходьте, будь ласка, на наш YouTube-канал, там і від Юлії, і від мене є багато лекцій, вебінарів, практичних вправ, ігор, невеличкі ролики, як із тих матеріалів, які у вас є вдома, ви можете зробити ігри для занять з вашою дитиною. Так. Угу. Дякую, Яночка, дякую. Контакти у вас є. Дякую. І до зустрічі на наступному тижні. Я вас буду з Юлією чекати на загальній зустрічі, де у нас будуть питання-відповіді. І будь-які питання, у нас немає направленої теми. Ви задаєте те, що вас хвилює, те, що заважає жити. Це запрошуємо і батьків, і фахівців, і тим, кому не байдуже. Бабусі, дідусі, родичі, знайомі, ті люди, які хочуть розібратися в проблемах власної дитини і допомогти їй. І ще раз ми традиційно закінчуємо наші зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Мирного всім неба і чекаємо на нашу перемогу. До зустрічі!